Постійні відключення електроенергії є проблемою для операторів ринку харчових продуктів. Особливо гостро це питання постає у період високих температурних режимів, коли спека на вулиці досягає 30 градусів. Представники управління Держспоживслужби України постійно тримають на контролі і моніторять точки збуту продукції. Також надають поради споживачам, як дотримуватися харчової безпеки. Коли приходить людина в магазин, термін придатності, чи вона цей продукт, наголошують у відділі безпечності харчових продуктів і на ризиках купівлі товарів на стихійних ринках. Кажуть, дуже важливо обирати точки продажу, де здійснюється постійний офіційний контроль якості. В магазині однієї з мереж супермаркетів нам розказали, як саме забезпечується свіжість продуктів у жару та під час відключень світла. При прийомці товару слідкуємо за температурним режимом у машинах, які нам привозять товар. Обов'язково це перша умова, потім прийомка товару проходить швиденько і розноситься товар, вже це саме молочний або морозиво, або м'ясні продукти, виноситься в торговий зал. Що не поміщається в торговому залі, складається у складське приміщення, де також у нас є хороше холодильне обладнання, яке працює і там температурний режим до 3 градусів. Під час відключення електроенергії ми запускаємо генератор. Завдяки його потужності у нас працює всі холодильники, все холодильне обладнання, від молочного, так і м'ясні регали, так само заморозка. Цьогоріч в Україні був зареєстрований випадок ботулізму у Київській області. Тому дуже важливо дотримуватись простих, але дієвих правил під час закупівель. Ми поцікавилися у покупців, на що вони звертають увагу, аби придбаний товар був свіжим та якісним. Коли обираємо м'ясо, коли обираємо різні ковбасні вироби, завжди дивимося, щоб строк придатності був відповідний. Колір, смак, запах, ну смак ми вже відповідно вдома дізнаємося, але там все це дивимося обов'язково. Треба бути просто уважним, подивитися все, що як, і все буде добре. Звичайно, дивишся, де красивий кусочок, щоб було. Ну, вибираєш, що там собі. Нагадаємо, при покупці харчів дуже важливо звертати увагу на такі речі. Строки придатності, збереження холодового ланцюга і зовнішній вигляд продукту.